Привіт, народ! І, так би мовити, в передноворічні дні, і загалом то святкові дні, я з вами хочу поговорити про майбутнє, про те, як ми його бачимо, якщо ми його бачимо. Тому що, судячи з того, що мені траплялося на українському Ютубі, не бачимо ми поки що. Що я хочу сказати? У нас є два орієнтира. І ми про них поговоримо. Це США та Китай. Зрозуміло, що нашому істеблішменту, так би мовити, нашій еліті, прости мене, Господи, більше до вподоби Китай. Як я казала, тому що більшість вибирає простий шлях. А простий шлях, він, як правило, деградантський. Ви не розвиваєте. І більшість голосує за те, щоб все було так, як є. От якщо ви хочете, щоб все було так, як є, то це дорога Китаю. Там усе так, як є. Притом так, як воно є, якщо чесно, за часів ще великого імператора. Цинь Ши Хуанді. Тобто там деякі традиції, ви не повірите, чудово збереглися навіть і за часів Цинь Ши Хуанді. Наприклад, збереглася система ієрогліфів, тому навіть давні китайські документи сучасні китайці можуть читати от буквально вживу. Тобто система не змінилася. В цьому є як плюс, так і суттєвий мінус. Але це більше тема мого іншого ролику. Давайте поговоримо про те, як почуває себе Китай сьогодні. Тому що всі ви користуєтеся певними сервісами, деякі з них я також люблю. Тобто, загалом-то китайська індустрія працює нормально. Тобто, вже дорами, так би мовити, пішли. Почалася китайська фантастика, страшно уявити. Але вона мені також трапилась. Тобто, я за нею не ганялася, вона мені просто у видачі трапилась. Це було цікаво, незвично, але цікаво. Тим не менше, Китай стає повноцінним гігантом. Спочатку як фабрика світу, а тепер ця фабрика світу буде нав'язувати нам всім свою точку зору. І частині країн ця точка зору прийде до вподоби. Тому що все, що каже Китай, що ви і так гарні, ви і так чудові, все у вас добре. А нічого, що це стратегічна гра. Нікому, так би мовити, на думку не спадає. Тобто більше розумні люди кажуть, що загалом-то Китай мислить стратегічно на десятиліття, навіть на 20-ліття, навіть на 30 років. Тобто, якщо ви, правда, любите китайську філософію, а я люблю філософію і грецьку, і китайську, і всіляку різну, якщо вам цікава філософія, то ви, певно, знаєте, що загалом-то хто, а китайці з точки зору популяризації стратегічного мислення, напевно, одні з самих головних. Тому що хто буде розумітися на стратегії, як не країни, так би мовити, Китай, Японія, Південна та Північна Корея, оцей весь трикутник, вони найбільше страждають на стратегії. Інша Азія, більше південна, вона також страждає стратегіями, але вже не так сильно. Тобто там вони культурні стратегії, вони далеко не такі упороті, як китайці. Але тим не менше свої дракони, як ви знаєте, там також є. І ці дракони Азії возвеличилися завдяки стратегічному мисленню. Це якщо ми хочемо якось десь вирулити у 2025 році, то давайте пройдемося по аналізу як такому, буквально поверхневому. Що зараз хоче Китай? Китай хоче експансії, Китай хоче реалізації проєкту «Єдиний пояс, єдиний шлях». Якщо чесно, не розумію навіщо. Якщо чесно, це має віддушок далекої імперії. Не в далекій галактиці, але тим не менш. Що робить, наприклад, США? Тобто, у нас же ж є не лише імперіалістичний шлях, у нас є США. США, вони взагалі-то можна зробити крок аж до масонів, так би мовити. Тобто масонською ідеєю страждали еліти.
Вони довго там страждали цією всі масонською ідеєю. Масонська ідея, вона взагалі-то на межі реальної науки і трішки езотерики, яка також була сильно популярна у 18-19 століттях. Тобто це якраз елітарна хвороба. Тобто не треба брати масонів сильно близько до серця. Але самі масони, вони хотіли, щоб безпосередньо їх, так би мовити, бачення, як найбільш такого освіченого суспільства, що вони все ж таки були десь реалізовані у побудові держави. Тому свій вплив масони на США мають, звісно. Але цей вплив далеко не основний. Ви забуваєте, що США – це мікс всіляких різних культур. І, так би мовити, окремі штати зберігають свій певний суверенітет, нам це ближче до федералізації, в межах однієї країни. Це також відбиває полікультурність США. З цього у нас випливає свобода слова і повна, так би мовити, терпимість до всіляких різних свобод. А всіляка різна свобода, вона, звісно, має бути, даруйте, обмежена, але не так, що це нам не подобається, заборонити, так би мовити. Тобто, щоб нарватися на заборону, взагалі-то в цивілізованих країнах треба, щоб пройшла якась процедура, напевно, щоб був якийсь прецедент, який би обурив би суспільство, як варіант. А вже потім забороняйте, звісно. А не так, що нам всім не подобається, значить, не треба воно нам. Ні, ця система так не діє. В чому суть питання? США в елітарному, так би мовити, розумінні довго зберігали, так би мовити, внутрішню елітарність класичної старої Європи. Тому загалом-то батьки-засновники, вони у нас, як правило, дуже заможні люди, з надзвичайними знаннями, з надзвичайними, так би мовити, кар'єрами, які не були типовими для типових американців тих часів. Це все призвело до того, що загалом-то вибірка в оцей внутрішній елітарний клуб, вона відбувалася за рахунок кращих з кращих. І загалом-то США готові були відкрити емігрантам двері за однієї умови, що вони, звісно, будуть відбирати кращих. Тобто, я чула історію жінки, яка працювала в Нью-Йорку, вона емігрантка, вона сама іспанка, здається. Тим не менше, вона жалілася, що в Нью-Йорку дуже велика конкуренція, от навіть на рівні хаускіперів. Дуже велика. І просто надзвичайно. І Нью-Йорк там кишить так, що аж бігом оцим всім, так би мовити, рухом білих комірців. Це важливо. Тобто те, що може створювати перешкоди для певного окремого громадянина, те загалом-то для виживання держави в цілому якраз добре. Не треба думати, що ви прийдете, покліпаєте оченятами, і люди вам скажуть: Боже, який ти політик. Який ти політик? Ми такого політика все життя шукали. Ні. У США вам такого не скажуть в житті. Тому що у США ви маєте підтвердити себе по 200 разів на день. Тобто там іде зовсім інша вибірка. Це суспільство, яке вас піднесе, якщо ви будете кращими з кращих. Розумієте? Якщо ви будете Ілоном Маском, Стівом Джобсом та іншими цікавими людьми, яких всі ми знаємо. Тобто, якщо ви будете такими людьми, які будуть на порядок вищі за типового громадянина, то США вас обіймуть, розцілують, поцілують і дадуть вам всі можливості. А якщо ви будете показувати типові показники, то ви будете десь там серед типових громадян. Хоча частині людей і такий сценарій, якщо чесно, подобається. Але ми зараз говоримо про державні системи і про те, як вони безпосередньо виживають.
А наша проблема заключається в тому, що ми досі на 3-му році активного вторгнення і на 10-му році, так би мовити, повномасштабного вторгнення Російської Федерації на наші землі, так і не вибудували довгострокову стратегію. Як ми збираємося в цій війні перемагати на науці, невідомо. Хоча це життєво необхідно. Це вже так необхідно, що необхідніше нема куди. І якщо країни-гіганти якось намагаються все більше і більше сконцентрувати фінансів у своїй економіці, вони нікому не віддадуть, так би мовити, свою першість, і вони, так би мовити, на правильному державному шляху. Про ідеології ми поговоримо в іншому відео, тобто сам принцип зрозумілий. Росія намагається запиляти якусь свою гру, свою пісочницю, так би мовити. Якщо не таможений союз, то, так би мовити, з Бріксом ми також щось будемо чудити. Тобто Росія намагається чудити. Ми навіть не намагаємося чудити. Тобто у нас немає навіть стратегії грамотної на наступний рік. Хоча, якщо чесно, грамотна стратегія – це ж вона не на рік. Нікому вже в сучасному світі ваша стратегія на 365 днів задарма не треба. Як я починала ролик, що взагалі-то нормальні сталі країни, вони планують на десятиліття, а краще на 20-ліття і так далі і тому подібне. Чим далі ви зможете досягнути своїм поглядом, тим краще. А у нас ситуація, коли ми не тільки не плануємо, нам це, типу, і не треба. Тобто, війну можна виграти, але війну можуть виграти стратеги. Тому, як на мене, важливо підсвічувати стратега, а не вставляти йому палки в колеса. Тобто це гра стратегій військових, політичних, економічних та інших стратегій. Якщо ми хочемо виграти, нам потрібні стратеги на наступний рік. Тому що поки війна не закінчилась, поки ніхто свій прапор не опустив, то війна не закінчилася, Махач не закінчився. Чому частина людей вже готова підняти лапка, також невідомо. Це не політична позиція, щоб ви розуміли. Це повна її відсутність, якщо чесно. Тому задача мінімум на наступний рік – підсвітити стратегію. Я зі свого боку буду робити все можливе. Як ви знаєте, я підсвічую Залужного, тому що він мені подобається як стратег конкретно у військовій справі. Якщо ви, люди, знаєте інших стратегів, я ж не маю нічого проти. Тобто наша армія потребує стратегів на найвищому рівні. І це, знову ж таки, це мінімальний рівень. На політичному рівні нам потрібні грамотні економісти. Вони мусять також створити свій якийсь кружечок, так би мовити, тому що цей кружечок я поки що не спостерігаю, цю економічну пісочницю, тобто спроби є. На українському ютубі не все у нас так погано. У нашому інфополі є спроби, так би мовити, маленьких локальних економічних пісочниць, але, так би мовити, цієї сили явно недостатньо. Ми ще навіть не вийшли на нуль, щоб ви розуміли. А нам уже потрібно показувати сталі цифри росту. Бажано в графіку. А ми ще навіть не чухались. Тобто ми досить таки довго шнуруємося. Поки ми шнуруємося, ми буквально втрачаємо час. Далі, з політичної точки зору, що вкрай важливо. Важливо не гнобити людей, які розумніші за вас. Або тих людей, які щось знають, чого не знаєте ви. Для цього потрібно, щоб середній індекс нашого політика трішки виріс. А то він, якщо чесно, вже нижче плінтуса у нас, наші показники. Тому що у нас хайп в політиці рулить.
Це взагалі ненормальна ситуація. Тобто люди гинуть, ми хайпуємо. Дуже класно ви влаштувалися, громадяни, прости мене, Господи, політики. Ваша задача думати, притом думати головою, притом бажано своєю, притом бажано стратегічно. Якщо ви тактики, то, так би мовити, йдіть в тактичну пісочницю і говоріть, ага, той туди побіг, той туди побіг. Часом ваша інформація також знадобиться. Але політик якраз визначає саму головну і саму основну стратегію на десятиліття. Я можу виділити 2 пункти, яких, так би мовити, нема гарантій, що ми досягнемо, я відразу кажу. При нашому небажанні, так би мовити, щось робити з точки зору політики. Перше, ми виграємо війну. Наприклад. Як? Дуже просто. Виганяємо всіх профанів, це вже зробить нова влада. Заливаємо, так би мовити, військо грошима, що не було зроблено за 3 роки активного втручання, активної фази війни. Ми активно інвестуємо в технології. Тобто навіть найменша технологічна перевага зрушить війну з місця на нашу користь. Плюс, якщо ми зальємо, так би мовити, військо грошима, то звісно, що солдати не будуть йти в армію практично ні за цапову душу. Це також ненормальна тенденція, тому що люди йдуть на війну, люди ризикують своїм життям, а держава не спроможна навіть виділити соцпакет. Хоча це її прямий обов'язок, якщо чесно. Тому що кожній людині важливо знати, можна сказати навіть стратегічно, тобто, що буде з його родиною, якщо раптом, не дай Бог, і всі ми маємо зробити все можливе, щоб втрати були мінімальні, але якщо, не дай Бог, сім'я втратить свого годувальника, то цей годувальник має знати, що з цією сім'єю все буде гаразд. Тому що, якщо держава не дасть гарантій, то, звісно, ніхто в армію не буде хотіти йти. Включиться банальна психологія. Люди, у нас 3-й рік війни, а ми навіть не чухались в цьому плані. Тобто, ми відмовляємося від нашої чудової стратегії загнати людей в армію. Кийками, там, ще чимось. Тобто, це взагалі не та тема. Ми відмовляємося відловлювати людей. Ми пропонуємо нашим військовим конкретну програму. Хто не зможе запропонувати військовим конкретну програму, конкретно йде нафіг. Чим зробить країні велику послугу. Якщо чесно. Тому що ви такі спеціалісти країни, значить, не потрібні. Далі, що можна ще відмітити? Ми будуємо модель економічного зростання, як мінімум. Це задача для економічної пісочниці. Тобто економісти також мають зробити певний стратегічний план. Тобто це вже я вам ніяк не підкажу, я патологічно не товаришую з цифрами. Але, тобто, економісти також мають щось думати. Як мінімум, є звичайні важелі, тобто ми перестаємо виділяти мільярди на фіг знає які проекти, ми слідкуємо за кожною державною копійчиною, ми не кидаємо гроші на вітер туди-сюди, ми скорочуємо чиновників, і у нас вже з'являється енна сума грошей на військових. Тобто все дуже просто. Це те, що я кажу, що держава – це механізм взагалі-то. Ви маєте розумітися. Плюс політики перестають піаритися, як не знаю хто. Просто закривають роти. Хоча це неможливо, але тим не менше. Сподіваюся, вони хоч спробують. Не говорити зайвого, бо видно відсутність розуму у них. Але вони разом з цим включають голову і починають думати. Для початку стратегічно ми можемо
Ну, хоч якось, уже не знаю, який уряд, Зеленський, не Зеленський, я на Зеленського в цьому плані сердити, як не знаю хто, і я не маю сподівань на Зеленського, те, що він раптом прокинеться вранці і вирішить все ж таки послужити країні. Слуга він народу наш. Але політики мають заново налагодити контакти з усіма країнами в світі. Вибачитися навіть перед країнами Африки, тому що те, що вчудив Буданов в Африці, за це треба взагалі-то його звільнити к чортовій матері, якщо чесно. Тобто це не робота розвідки. І те, що цей весь бардак політики навіть лоялістськи поставилися до нього, це говорить про те, як низько впав наш політикум. Цього робити не варто, і не варто такого допускати на майбутнє. Але якщо раптом щось станеться у 2025 році, таке позитивне маю на увазі, то звісно, що заново налагодити дипломатичні стосунки з усіма країнами. Це прямо початкова задача. Посли мають виконувати свою роботу також, це важливо. Тобто, посол взагалі-то він представник країни, разом з цим він більш такий пасивний представник країни. Але цей пасивний представник країни, він, якщо чесно, головний союзник нашої країни в інших державах. Тобто він місток. Але це не значить, що він безсловесний місток. Тобто цей місток також має працювати. Взагалі-то хороший дипломат, він трішки розвідник, якщо чесно. Тобто не дарма розвідників завіряють, так би мовити, вищі чини держави, яка приймає. Тому що вони фактично фіксують, що в нашу країну прибув, так би мовити, агент, якщо чесно, під політичним прикриттям. Тому що давня дипломатія, вона сильно межує буквально з розвідкою. Росія в цьому плані навіть не париться. Росія вирішила відверто, так би мовити, на роль дипломата назначати всіляких різних розвідників. І російська дипломатія сильно кишить, так би мовити, всілякими агентами. Але це, так би мовити, бачення Російської Федерації. Я не пропоную, так би мовити, йти самим гіршим шляхом, тобто достатньо грамотної позиції дипломата. Але це тільки раз. Це зовнішня політика. У внутрішній політиці, знову ж таки, ми перестаємо робити такі рухи незрозумілі, які ми робимо. Ми перестаємо закони якісь, так би мовити, випускати незрозумілі. Наприклад, про дрова. Я чую час від часу, що люди лаються про дрова. І багато чого іншого. Тобто ми перестаємо випускати закони, які грають проти держави. Далі ми, знову ж таки, для початку на пострадянському просторі важливо не заважати. От якщо ви раптом видралися на вищий щабель влади в Україні, то для вас буде самою страшною задачею не втручатись, як не дивно. Знаєте чому? Тому що ми пострадянська країна. Наша державна система зарегульована по саме ніт. І для того, щоб міліція час від часу виконувала свої обов'язки, ви маєте перестати тиснути на них політично. А це значить без рук. Тобто, дозвольте міліцейській структурі, чи поліцейській структурі, вже фіг з ним, розібратися всередині себе. Створіть важелі впливу, тобто не лишіть їх, так би мовити, самих на себе. Створіть важелі впливу всередині цієї структури, яка б дозволила їй очиститись. Тобто, якщо потрібно, звісно, що поліцейські мусять, так би мовити, апелювати до вищого державного керівництва, звісно. Мало лі трапиться їм якийсь чиновник не дуже гарний. І що зробить звичайний поліцейський проти чиновника, який награбував енну кількість грошей? Нічого він не зробить. Значить, цьому поліцейському потрібен захист. І цей захист може гарантувати держава.
Як законодавчо, так і виконавчо, так безпосередньо певними програмами. Тобто для цього мають існувати різні підструктури, які б страхували цього поліцейського. Тобто, щоб цей поліцейський, коли прийшов би до прокурора, щоб він сам не отримав від того самого прокурора. Розумієте? Тобто це система. Це я зараз досить поверхнево думаю. Що у нас іще є, окрім економіки? Загалом то політичний клас як такий, він має конкурувати. Це те, що нашому політичному класу і різним політиканам треба пояснювати, що конкуренція в політиці – нормальне явище. І що, якщо людина йде в політику, то їй просто необхідно задавати всілякі різні питання. Це просто необхідний мінімум. Він поки що у нас не виконується. Тому що у нас досі політика слова не скажи. От політика слова не скажи у нас може, напевно, я сподіваюся, вважатися антидержавною думкою, хоча без наслідків. Тобто просто антидержавна думка і все. Ніхто нікого нікуди там не має нікуди тащити. Але зафіксувати це як антидержавну думку можна. Просто на рівні суспільного договору. І все. І більше нічого. Тому що ми пострадянська країна, останнє, що нам потрібно, це зайві рухи, особливо з точки зору влади. Розумієте? І далі, якщо держава перестане тиснути, журналісти також навіть включать голову. Тому що рівень журналістики у нас вкрай низький, прямо дуже-дуже низький. Чим більше я, так би мовити, зустрічаю новинну стрічку, тим більше розумію, наскільки низький у нас рівень журналістики. Хоча журналісти якраз посередник поміж владою та народом. І тому, що у нас журналісти не задають питання, а якщо зададуть, не дай Бог, якесь питання президенту, то це таке шоу, це такий епічний епос. Хоча це пряме зобов'язання журналістів. Це їх прямий обов'язок задавати питання владі як можна гостріше. Журналісти мають навпаки конкурувати поміж собою, а хто задасть найбільш провокаційне питання президенту, га? І щоб різні видання отак поміж собою конкурували. Ага, один там задав одне питання, інший інше. Але для цього потрібні, знову ж таки, політики, які не будуть боятися конкуренції по тому, хто задасть найбільш гостре питання політику. Тобто це все довга структура. Я не хочу зараз прямо сильно заглиблюватися в фантастику, тому що я можу. Ті, хто давно за мною спостерігають в неформальний спосіб, розуміють, що я мислю стратегічно. Плюс я імпульсивна людина, і те, що я надумала собі стратегічно тут і зараз, щоб ви розуміли, мені може наскучити буквально через місяць. Тобто я ще така людина. Тобто далеко не все, що за мною спостерігають неформально наші люди, має місце. Я вже мовчу про те, що спостерігати за людиною проти її волі незаконно. І то, якщо чесно, кримінал відвертий. Але рахуючи те, як низько думає наш кримінал, то, так би мовити, фіг з вами, народ. Тобто, ви маєте зрозуміти, що стратегія взагалі-то, вона надзвичайно важлива. І саме стратегія може нас зрушити з мертвої точки. І я чудово розумію, що навіть те, що я зараз стратегічно проговорила на самому мінімальному рівні, не заглиблюючись, так би мовити, в Україну майбутнього, тому що нам би до того майбутнього ще дошкандибать, навіть на самому мінімальному рівні, воно часом у нас виглядає як фантастика. Але я вважаю, що ми маємо це проговорювати. Тобто це мінімальна робота зараз була з моєї точки зору. Але для того, щоб ми вижили як країна і виграли війну, зробили, так би мовити, два необхідні запити, нам вкрай необхідна стратегія. Нам вкрай необхідне стратегічне мислення.
А не просто тактично вийшов у поле, подивився, зробив висновки. І те не завжди грамотні. Словом так, народ, робіть висновки, підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте ЗСУ обов'язково, люблю, цілую, бувайте, па-па!